Податківці постійно публікують нові роз'яснення. Ці роз'яснення, на жаль, не завжди на користь платників податків. У цьому ролику ми обговоримо, як читати ці роз'яснення та як на них реагувати, ну і, звичайно, що де їх шукати і де їх дивитись. Роз'яснення податківців – це є дуже велика і важлива тема в сфері сплати податків, тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця для того, щоб бути в курсі цієї теми. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зараз на екрані ви бачите так звану ієрархію нормативно-правових актів. Якщо пояснити максимально простими словами, то чим вище нормативно-правовий акт на трикутнику, тим вищу він має юридичну силу, ну а чим нижче, тим нижчу юридичну силу. Тобто нормативно-правовий акт, той, який є внизу, він не може суперечувати тому нормативному акту, який є наверху трикутника. А якщо цей нормативно-правовий акт суперечить, то відповідно ви його можете не виконувати, оскільки він визнається недійсним. Але знову ж таки, просто взяти і не виконувати неможливо, оскільки треба пройти певну юридичну процедуру, яку якраз ми і будемо обговорювати у відео. Як ви бачите на трикутнику, роз'яснення податківців в самому-самому низу. Тобто фактично всі роз'яснення мають повністю відповідати і законам, і конституції, і кодексу, і так далі. Але на практиці не завжди виходить саме так. Зараз обговоримо, чому так виходить. Ми бачимо неодноразово на практиці, що роз'яснення говорить одне, закон говорить одне, і вони між собою суперечать. Така ситуація виходить через те, що ті акти, які є наверху трикутника, конституція, закони, вони регулюють більш ширше ключові питання. А ті роз'яснення, які є внизу трикутника, підзаконні нормативно-правові акти, а також роз'яснення, вони більш вужче регулюють питання, і завдяки тій вузькості і специфіці регулювання питання, вони досить часто можуть маніпулювати тим чи іншим питанням. І якраз в зв'язку з цим виходить, що закони, в принципі, в нас не такі вже й погані. А от на практиці підзаконно нормативно-правові акти і роз'яснення якраз створюються таким чином, що виконання цих законів виходить досить погане. Давайте візьмемо конкретний приклад для того, щоб обговорити його. Наприклад, Податковий кодекс як закон передбачає те, що громадяни мають подавати річну декларацію. Звичайно, що в Податковому кодексі річну декларацію не закріплюють. Її підзаконним нормативно-правовим актом розробляє Міністерство фінансів. Міністерство фінансів, в свою чергу, розробляє досить складну форму податкової декларації, і до неї треба коментарі. І вже для того, щоб зробити коментарі, підключається податкова, яка приймає ці декларації, і робить свої коментарі, як заповнювати ту чи іншу річ. І звичайно, що ті коментарі можуть бути не такими класними і солодкими, як би хотілося. І це може ускладнювати життя платникам податків. Або давайте візьмемо інший життєвий приклад – ФОПів. Наприклад, ФОПи всі знають, що зараз під час війни можна не застосовувати касовий апарат, і штрафні санкції не будуть. Відповідно, податківці теж це знають, і, скоріш за все, їм це не дуже подобається. Відповідно, вони випустили своє роз'яснення, в якому підтвердили, що дійсно, під час воєнного стану штрафні санкції не застосовуються. Але ми цей період зможемо перевіряти після закінчення воєнного стану, і коли його не буде, то ми зможемо штрафувати навіть за той період, коли діяв воєнний стан, і якщо ви вчинили порушення, то зможете отримати штраф. Відповідно, досить така цікава і маніпулятивна інтерпретація податківців. Податкова уповноважена видавати як індивідуальні роз'яснення на запит платника податків, так і узагальнюючі роз'яснення на проблемні питання. Якраз цю можливість дає податковий кодекс. В більшості всі роз'яснення, які є в податкової, можна знайти на сайті, який називається ZIR. Це є загальний інформаційний ресурс, де зібрано, напевно, 90% консультацій податківців. Ви зможете їх там шукати по ключовому слові завдяки пошуку. Відповідно, треба якась тема, ввели її в пошукову строку і знайшли роз'яснення податківців. Але, звичайно, що не 100% консультацій там є. Деякі консультації податківці просто публікують на своїх офіційних сайтах. Тут є один дуже важливий момент. Як ви бачите, я говорю про письмові роз'яснення податківців, тобто або офіційний сайт, або інформаційний ресурс ZIR. Я знаю, що ви досить часто любите їм дзвонити або приходити в податкову і радитися по тому чи іншому питанні. І досить часто на практиці я бачу ситуації, коли ви послухали їхньої поради, зробили, а потім звертаєтесь до мене з тим, що у вас виникла проблема. І тут дуже важливий нюанс. Коли вам щось сказали усно, ви не зможете на це зіслатися і захищати свої права.
Коли у вас є ця письмова, ви можете конкретно вказати: ось, будь ласка, роз'яснення, я зробив згідно роз'яснення, і тому я правий. Якщо згадати зовсім нещодавній період, то в податківців було досить багато таких суперечливих роз'яснень. Наприклад, знову ж таки, те роз'яснення, яке я згадував про РРО, коли вони трактують, що нібито під час воєнного стану штрафів нема, а от після його закінчення, навіть якщо порушення було вчинено під час воєнного стану, вони зможуть штрафувати. Знову ж таки, коли в 2021 році в кінці року проходила фіскалізація, закон про РРО досить нечітко описував, кому треба РРО, а кому не треба. І в зв'язку з цим податківці випускали досить багато маніпулятивних роз'яснень і намагалися, щоб побільше платників податків використовували РРО, оскільки за це можна штрафувати. Або, наприклад, візьмемо ситуацію з ПДВ. Під час воєнного стану спочатку заморозили реєстрацію податкових декларацій з ПДВ. Потім їх відновили законом, і податківці поспішили випустити своє роз'яснення, в якому вказали максимально короткі строки для реєстрації податкових накладних, і це суперечило закону. Звичайно, що платники ПДВ зібралися, відповідно склали свої петиції і виразили незадоволення, і податківці свою консультацію спростували. Так само і зараз, до речі, відбувається з консультацією по сплаті єдиного податку. Вона, звичайно, що є певним чином узагальнююча, але вона створює ті ризики для платників податків, які можуть спричинити те, що когось все ж таки позбавлять статусу платника податку на підставі цієї консультації. І, звичайно, що тим кимось не хотіло би виявитися саме вам. Тому, звичайно, що моя задача в цьому вас попередити. А от як читати консультацію, вам потрібно це робити наступним чином. Ви її відкриваєте, читаєте, знаєте норму закону і знаєте консультацію. Якщо ви бачите, що норма закону різко суперечить консультації і ви з такою консультацією не згідні, то ви відповідно оцінюєте свої ризики. Наскільки вам буде рентабельно ігнорувати консультацію і виконувати тільки норму закону, і не деталізувати інформацію на підставі консультації. Чому це важливо? Тому що на перевірці податківці зазвичай керуються своєю консультацією. Тобто в них є внутрішнє роз'яснення, яке вони публікують, приходять на перевірку, перевіряють вас і відповідно штрафують. Якщо ви їм будете казати, що ви користувалися законом, а не консультацією, то звичайно, що вони вас все одно оштрафують, і якщо ви не згідні з цим штрафом, вам треба йти в суд і доводити свою правоту. Тому, знову ж таки, тут треба оцінити рентабельність. Наскільки вам доцільно буде в разі необхідності звертатися в суд і відстоювати свою правоту, а можливо деколи простіше зробити так, як кажуть податківці, і навіть не заморочуватись. Знову ж таки, треба розуміти, що кожен несе індивідуальну відповідальність. І головне – бути ознайомленим з проблемою, розуміти її і на основі цього прийняти правильне рішення. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, переходьте зразу на моє інше відео, в якому я розповів про топ найпопулярніших помилок фізичних осіб-підприємців, воно точно буде для вас корисним. Переходьте за кнопкою на екрані.